Щасливе дитинство попри війну. На Дніпропетровщині для дітей-переселенців відкрили реабілітаційний літній табір. Тут чотириразове харчування, майстер-класи та басейн. Організатори – благодійна організація «Студентська ліга» і Центр прикладної освіти «Логос». Все, аби розрадити дітей та відволікти від війни. В яких умовах живуть діти в таборі, бачила знімальна група відкритого. По-справжньому відпочити та позайматися з професійними педагогами – все це у літньому реабілітаційному таборі доступно дітям-переселенцям з гарячих точок країни, які мали тікати від війни та оселилися у Дніпрі. І все це безкоштовно. На першу зміну до табору приїхала і 15-річна Орина. Вона разом з родиною у березні приїхала до Дніпра з Авдіївки. Зараз, каже дівчина, почувається спокійно, а табір допоміг їй знайти ще й нових друзів. Ми ходимо в басейн, у нас 4-класове питання. Каждый день мы чем-то занимаемся, мы очень мало времени проводим в телефонах, мне это нравится, мы проводим время на свежем воздухе, все круто, мне все нравится. Подобається тут і 14-річному Олександру. Хлопець-переселенець з Лисичанська. Потрапив до реабілітаційного табору в останню мить. Каже, тут отримує нові знання та набирається сил. А ще зазначає, тут зручні номери. Це трьохмісна кімната. В ній є холодильник, кондиціонер. Тренгеля сразу висят, кровать, вот, диван раздвижной, тумбочка, телевизор, зеркало, кондиционер, уборная, ночники, чтобы детям спать, которые боятся темноты, и все для комфортного проживания. Зміна у реабілітаційному дитячому таборі – тиждень. Весь цей час діти активно відпочивають і проводять час із користю. Організатори зазначають, тут дітлахи з Донеччини, Луганщини, Маріуполя, Харкова та інших міст. У кожного своя історія порятунку, тому важливо їх відволікати і повернути їм дитинство. З хлопцями та дівчатами тут працюють педагоги. Вони ж і надають психологічну підтримку. Програма, в принципі, дуже насичена. У нас тут і англійська, і українська мова, і математика, і курс «Лідер», який направлений на те, щоб поліпшити дітей в рамках їх спілкування, щоб вони побороли свої негативні емоції, в принципі навчилися керувати своїми емоціями та впливати на своє самопочуття, на свій стан, знали, як правильно відповісти на ті чи інші ситуації у своєму житті. Звісно, у нас є розваги, це спортивні змагання, це басейн, це річка, є проєктна діяльність. Долучилася до освітнього процесу і знімальна група відкритого. Ми сьогодні вам трохи розкажемо, як в нас це працює, наскільки складна або навпаки проста, да, робота журналіста. А з тонкощами роботи з відеокамерами знайомив оператор відкритого Олег Родіонов. Наразі дуже популярне це бути блогером у нас в країні, у світі. Тому діти дуже уважно слухали мене. Я їх навчав тому, що як краще поставити світло, як краще, щоб звук був якісний. Моя задача була такою, щоб діти могли, використовуючи те обладнання, яке у них є в наявності, робити якісну картинку, а професійна техніка – це потім. Діти самостійно спробували знімати та відчули себе в ролі операторів та журналістів. Я не знала багато о настройці цвітів, навіть в тому ж телефоні, в камері, в телефоні. І я сподіваюся, що мені допоможе, можливо, вести свій блог, можливо, стати блогером. Не знаю, ну, мені подобалось, цікаво слухати. У планах волонтерів провести ще декілька змін до кінця літа. Кажуть, на одну дитину в таборі витрачають майже 9 тисяч гривень. Тому небайдужі можуть долучитися до збору коштів. Кожна гривня важлива. Подарувати дітям щасливе дитинство можна, задонативши на карту. Реквізити на екранах. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».